тобі, Ордане, щоб і назад повернувся. Каймо святого Євангелія миросі. І духові Твоєго. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли не виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духач, як голок, сходив на нього, і голос ізвинув з неба: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вислухав моління нас грішних і помилував нас Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорбі, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Твої, що вічності чудес Твоєго співаючи, прийняти страхом кличу благально до Тебе. І немає ні одного такого слова, що задовільно співало би чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало би чудеса. Бо Ти, Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив. Ти і йорданські води освятив, пославши з неба святого свого духа, і скрушив голови зміїв, що там гніздяться. Сам, отже, чоловіколюбче, освяти воду цію найчестям Святого Духа. І Бог наш, то пробив скелу в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти, Бог наш, то за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїль. Сам, нині, владико, освяти води очі Духом Твоїм святим. Нині велико святи воду цю Духом Твоїм святим. І подай всім, що доторкаються і причащаючи, помазуючи нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення, і спаси, Господи Бог, бережений нарід наш, і захорони його під покровом. Покровом в мирі даруй йому все, що просять на спасіння і життя вічне, що взи стихіями і людьми, ангелами, вимовними, невидими, ставалися Твоє пресвяте ім'я з Отцем і святим Твоїм Духом нині і повсякчас і на віки вічні. Твоєму. Голови ваші перед Господом схиліть. Ой, Господи. Прихили,
Господи, вуго Твої, вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані, освятив води і благословив всіх нас, що, зігнувши свою шию, виявляють підкорення Тобі, сподоби нас сповнитися Твоєю, освячення приймати цієї води, нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Слідчим тобі, возлюбленим сином тебе називаючи. Вічний Бог наш, то в Йордані хрестивився, злив і повна спасіння нашого ради молитвами Пресвятої Своєї Матері, святих славних сихвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбе. Амінь. Святіжому Вселенському архірею нашому, Бенедикту Папі Римському, сотвори Господи многая і благая літа. Блаженнішому патріарху нашому Любомиру, сотвори Господи многая і благая літа. Бутельку дай. Ой, дай бутельку. Давай. Ай, Господи, Христос воскрес, на Йордан брал.